Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Не піддавайтеся впливу російської пропаганди. Це просять і бійці, які зараз перебувають на найбільш запеклих ділянках фронту. На цьому наголошує і Українське Міністерство оборони. Чи стане вам легше, якщо про визволення нового населеного пункту ви дізнаєтеся лише після остаточного закріплення ЗСУ? Чи готові ви не чекати виправдання чи пояснення від Генштабу щодо кожного вкиду, який робить Росія в інфопростір? Адже контрнаступ, який усі чекали ще від зими, він вже у процесі. Про це без зайвих деталей говорить і президент Володимир Зеленський. Дивіться хроніку 472-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Не розкручуйте російське ІПСО. Це головний посил усіх останніх і усіх наступних днів Великої війни з ворогом. І саме про це говорить головний сержант 47-ї механізованої бригади Магура Валерій Маркус. Коротке, але максимально змістовне відео записав десь посеред пекельних боїв, які його бригада веде на Запорізькому напрямку. Помовчіть. Краще просто помовчіть, щоб потім не довелося вибачатись. У Магурі зауважили, тривають важкі бої, і подробиць щодо них поки що не буде. Але головна інформація – окупанти ще не бачили стільки ударів з артилерії та важкої техніки, а бійці лише нарощують свої темпи і просять усіх українців вірити у ЗСУ і не піддаватися впливу ворожої пропаганди. Військові аналітики Deep State напередодні вже деталізували бій 7 червня біля Нової Токмачки, що на Запоріжжі. Тоді ворог заявив мало не про перемогу в усій війні. Буцімто підбили і перші леопарди, і спалили американські бронетранспортери Бредлі. Але тепер маємо відеофрагменту того бою з українського боку. І поки російські телеграм-канали маніпулюють і оприлюднюють лише влучання у БТР, у решті відео можна спостерігати злагоджену роботу підрозділу і використання вкрай необхідних димових завіс. Попри складність ситуації та ураження техніки, наші бійці залишаються живими. І не в останню чергу саме через використання західної броні, переданої Україні союзниками. Тож, поки горять дими, захисники успішно евакуюють побратимів просто з поля бою. Давай на броню! На броню! В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ наголошують, нині російська пропаганда зосереджена на інформаційних вкидах щодо знищення українських військ. Вони намагаються деморалізувати українців і водночас підтримати власних окупантів. Адже низька психологічна готовність до бою – це основна проблема російської армії. І втечі росіян з власних позицій – це геть не поодинока ситуація. Але поки ворог вихваляється в різних ракурсах кількома підбитими одиницями техніки ЗСУ, самі Збройні сили не сидять у телеграм-каналах. Вони продовжують нищити окупантів. І минулої доби майже 900 росіян стали гарантовано гарними. Ворог і надалі намагається розігрувати ІПСО-карту, але викривати російську брехню – це національний спорт для усього цивілізованого світу. Нещодавно окупанти спочатку радісно волали про ураження і знищення комплексу «Петріот» за допомогою дрону камікадзе «Ланцет» десь на передових позиціях. Згодом самим же пропагандистам довелося виправлятися. Вже буцімто знищили не американську систему ППО, а німецький комплекс «Айріс-Ті». Крапку в історії поставили німецькі журналісти. Кажуть, влучання було, але на роботу системи зрештою це не вплинуло. Тож вона і надалі працює проти загарбників. From the German side as well is that the system was hit
З того, що ми почули від німецької сторони, система була поцілена, але не знищена. Це те, що нам розповіли. Коли я розмовляв зі своїми контактами в німецьких урядових колах, вони сказали, що щось влучило дуже близько і сталася пожежа. Проте система, і це дуже хороша новина для України, все ще працює. Іноземна підтримка не припиниться. На тлі посилення боїв у Києві з візитом канадський прем'єр Джастін Трюдо говорить про новий транш допомоги у $500 мільйонів, а ще про кількасот додаткових високоточних авіаційних ракет і про снаряди для артилерії. Очікувано на прес-конференції розмови не лише про допомогу, а й про контрнаступ ЗСУ, так сміливо оголошений кремлівським карликом. Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, на мою думку. Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні. На якій стадії я не буду говорити детально. І вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо Путіну. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю. Я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Знаєвим, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте. Що передадуть бункерному діду, невідомо. Але ось привіти для місць його старих візитів вже надіслані. Напередодні ракети Storm Shadow поцілили розташування ворога на Арабатській стрілці, зовсім поблизу Криму. Саме туди, в штаби ворожого угрупування Дніпр, раніше буцімто приїздив Путін. Осінт-експерти кажуть, під ударом опинився готель у селищі Щасливцеве. Ймовірно, під обстрілом опинився і херсонський гауляйтер Сальдо. Шалі. Дишать нічим. Ворог може бути впевнений у власній перемозі, але ця впевненість йому не допоможе. Як одному з кримських окупантів, який раніше так любив вихвалятися власним командирським танком. Иван, твой танк, да? Да, это командирский танк. Вот, я Ереван. вижу. Позывной Ереван. С первого дня заклеймил, чтобы понятно был командир. Понятно, что твой, да, командирский танк. Да. А 92-й это регион. Вперед. Да, вперед. Понятно. Ни шагу назад. Ворог непомітно губить все більше своїх танків, але намагається нищити і українські. І подекуди це навіть виходить. Щоправда, як і завжди для росіян, з певним нюансом. Пацаны, подбили только что мой деревянный танк. Я до последнего не верил, что кацапы такие ебанутые. Да, по новостям пройдет. ВКС России Леопард 2 опять. Ой, да я не думал, что они такие тупые. Я не верил, что они поведутся на эту. Да, Олегу закинули. ВКС России Леопард 2 опять. Олексій Пасак, 5 канал.